одного почув. Те, що ви сказали, Леоніде Васильовичу, означає, що ваша особиста позиція, Андрій Портнов, буде звільнений з роботи в правильному порядку, щоб він не міг бути відмовлений на посаді рішенням будь-якого суду. Бо це дуже важливо. Я сюди впливаю. Ні. Ми говоримо про правильну процедуру. Почекайте, я поправлю, просто, щоб все було для всіх так зрозуміло. Ми не знаємо, він не є в трудових відносинах сьогодні з університетом. Він буде з 1 вересня 2019 року. Мова йде про те, що Леонід Васильович скасовує сьогодні наказ. Звільнення не може бути. Тобто Портнов не буде працювати з вересня. Ми дякуємо. Якщо наказ скасовано, як людина буде? Я правильно почув, Леонід Васильович обіцяє скасувати наказ про трудові відносини з Андрієм Портновим з 1 вересня. Дорогі друзі, і тут насправді ми говоримо не про юридичні речі, а про етичні. Нам були, ця людина погрожувала розправами місяць і два тому над нами. Ми дуже просимо вас визнати цей указ помилковим і попросити вибачення, бо це одна з тих вимог, і багато для багатьох людей це принципово. А чому ви ні? Це не правове рішення, це... За що? Якщо... Вибачення! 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 Вибачився, пішли підписувати. Дякуємо!